Друзі, вітаю всіх! З вами Оля, ви в мене на кухні, і сьогодні знову покажу вам меню на день. Це у нас буде високобілковий раціон на 1600 кілокалорій. Він буде складатися у нас з 4 прийомів їжі: сніданок, перекус, обід та вечеря. Перед тим, як ми почнемо, нагадую тільки підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб ви не пропустили нові відео. І нагадую, що ви можете стати спонсором каналу, якщо у вас є бажання мене підтримати. На сніданок цього разу буду готувати омлет зі шпинатом. Він в мене заморожений, ставлю його у мікрохвильовку на хвилину, а тим часом беру 3 яйця та відправляю їх у тарілку. Шпинат вже розморозився, тут, до речі, його близько 40 грамів. Додаю до яєць та перемішую. Додала трохи солі і тепер дуже добре розігріваю сковорідку. Друзі, якщо у вас така сковорідка і на ній у вас страви прилипають, то проблема в тому, що ви недостатньо сильно їх розігріваєте перед тим, як додати олію та продукти. Як бачите, в мене зараз навіть яйця не прилипли, все нормально перемішалося. Це не залежить від виробника, у мене декілька різних таких сковорідок, різних брендів, і принцип приготування завжди однаковий. До яєць я додала ще 80 грамів 9% творогу, також трохи томатів чері та 35 грамів житнього хлібу. Ось такий сніданок сьогодні, тільки що доповню його ще кавою, як зазвичай. Сьогодні у мене був солодкий перекус з фруктів, ягід та ось такого протеїнового йогурту. Я завжди намагаюся не різати фрукти, бо так вони мені смакують краще чомусь. На обід я заздалегідь вже зварила рис, у мене це звичайний рис басматі, його дуже добре промиваємо водою, а потім заливаємо водою, так щоб рівень води був на 2 пальця вище за рівень рису. Додаємо сіль за смаком та готуємо після закипання 10 хвилин під закритою кришкою. Також знайшла в морозилці заморожені боби едамаме, їх розморозила і тепер нарізаю огірок маленькими кубиками. З усього цього я буду збирати такий боул з рисом, овочами та рибою. Риба в мене слабосолона, можна, до речі, взяти і смажений лосось. Його я теж нарізаю кубиками, приблизно такого ж розміру, як і огірок. Для заправки беру 1 столову ложку майонезу, 1 столову ложку соєвого соусу та трохи соусу шрирача. Добре перемішую і цією заправкою я потім заправлю боул. Рис вже зварився, на порцію я візьму його уже в готовому вигляді 120 грамів. Додаю решту інгредієнтів. Огірка тут 100 грамів, бобів 80, а риби 70. Посипаю зверху кунжутом та заправляю соусом. Друзі, а зараз хочу надати відповіді на ваші популярні запитання, які ви задаєте мені в коментарях. Головне питання – це як схуднути. Для того, щоб схуднути, необхідно харчуватися на дефіциті калорій, тобто споживати менше енергії, ніж ви витрачаєте. Це логічно. Як визначити свою норму при дефіциті калорій? Також дуже просто, вам самостійно нічого рахувати не треба. Ви просто в пошук Google пишете онлайн-калькулятор калорій, або формула Харріса Бенедикта, або формула Міфліна Санджеора. Вони приблизно однакові результати дають. І там просто в онлайн-калькулятор ви вводите свої дані: вагу, зріст, вік, рівень активності. І вам сайт видає інформацію щодо цього. Щоб створити дефіцит калорій, нам необхідно від своєї добової норми відняти 20%. Не більше, можна менше. І таким чином ви отримуєте свою добову норму при дефіциті калорій. Скільки треба їсти білку на день? Зараз тренд на високобілкове харчування. Але давайте так, перебільшувати з ним теж не треба, тому що не всім це потрібно. Для середньостатистичної людини, яка хоче схуднути і має невелику або середню активність, щоб визначити норму білку на день, треба помножити від 1,2 грами до 1,6 грамів на масу тіла.
Тобто, якщо ви важите 70 кг, ви помножаєте на 1,2 або на 1,3, або на 1,4, або на 1, ну, ви зрозуміли, так далі. На що саме множити, як визначити? В залежності від вашої активності. Якщо у вас вона мінімальна, ви можете множити на 1,2. Якщо у вас вона така середня, то на 1,6. Якщо ви активно фізично займаєтесь тренуваннями, які дають високе навантаження на м'язи, білку може бути більше. 2 грами помножене на масу тіла, навіть якщо ви хочете схуднути. Якщо ви набираєте м'язову масу, це 2 грами і більше. І чим більше білку в вашому раціоні, тим більше має бути клітковини. А її якраз добрати набагато складніше, ніж добрати білок. Бо клітковина у нас це не огірок, помідорчик, зелень. Це складні вуглеводи. Чи можна їсти фрукти або молочку у другій половині дня? Так, можна. Наш організм не поділяє продукти на погані та хороші. Щоб схуднути, йому необхіден дефіцит калорій. Якщо ви активні, харчуєтесь збалансовано, і якщо ви ввечері з'їсте трохи фруктів або трохи молочного чогось, нічого страшного не буде. Як позбутися целюліту? Повністю позбутися його неможливо. Він є у всіх, і навіть у тих, у кого вам здається ідеальна фігура. Целюліту не існує тільки на ідеальних фотографіях в Інстаграмі. У реальному житті усіх цих людей він, скоріш за все, теж є. У мене теж є. І я не бачу у цьому нічого страшного, бо, знову ж таки, я жива, звичайна людина, як і ми всі. Що робити зі зривами, як їх уникнути, і що робити, якщо вони сталися? Ну, по-перше, що таке зрив? Я не сильно розумію. Якщо ви дотримувалися здорового харчування, все було нормально, у вас знижується вага, і тут ви один день просто вирішили з'їсти піцу, наприклад. Ну, окей, ви її з'їли, і ви далі собі наступного дня харчуєтеся, як раніше. Мені буває, пишуть: Оля, що ти робиш, коли в тебе зрив? У мене немає зриву, тому що я себе не обмежую у різних продуктах. Якщо я захотіла з'їсти щось шкідливе, я це з'їла, і нічого страшного у цьому не станеться. Ви не втратите результат, до якого ви йшли тривалий час через один прийом їжі. І повністю відмовлятися від здорового харчування через один такий зрив, ну, це безглуздо. Ви просто продовжуєте харчуватися далі, як ви до цього планували, і все. Сподіваюся, що я відповіла на ті питання, які вас цікавлять. Якщо ні, то пишіть свої питання у коментарях. І думаю, у наступних відео я зможу надати на них відповіді. На вечерю я не придумала нічого іншого, ніж приготувати куряче філе. Робила це ще вранці, бо зрозуміла, що ввечері у мене не буде вистачати часу готувати. Я нарізала філе такими тонкими шматочками, одразу його, до речі, готую на сьогодні і на завтра. Посипаю сіллю та спеціями з усіх боків. Зі спецій я на цей раз використовую просто звичайну копчену паприку, більше нічого. Буду готувати в аерогрилі. До речі, ви знали, що ось так саме правильно використовувати оці паперові форми для аерогрилю. Тобто не треба повністю потім мити чашу, але решітку, звісно, треба буде, але так пропікається краще. До курки на вечерю буде салат з овочів. Тут в мене 100 грамів капусти. Одразу тонко її нарізаю, додаю сіль та перемішую ось так руками, щоб вона розм'якла, поки я буду підготовлювати інші інгредієнти. А це в мене рисова локшина, заливаю її окропом і залишаю так хвилин на 5. Далі просто огірок нарізаю як завгодно, я нарізаю такою товстою соломкою, назвемо це так. Також додаю 50 грамів корейської моркви, вона у цьому салатику буде дуже добре смакувати. І локшини в готовому вигляді вийшло 70 грамів. Додаю до овочів і все перемішую. Заправляю соєвим соусом 1 столовою ложкою та 1 столовою ложкою кунжутної олії. М'ясо вже готове, воно готувалося 25 хвилин, можливо, в вашому аерогрилі приготується швидше, але мені достатньо цього часу, щоб воно було готове і при цьому залишилося соковитим. Готового філе на порцію я взяла 90 грамів. Нарізаю його шматочками та додаю до салату. І ось така вечеря. Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, буду чекати на ваші вподобайки та коментарі внизу. А також підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну а з вами була Оля. Побачимося з вами у наступних роликах.